Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Мої вітання всім, котрі цікавляться літературним процесом і новинками друкованого слова. І знову Дім книги запрошує вас у мандри захоплюючим царством літератури, де панує духовна гармонія, життєва мудрість і справжня краса. Отож, надіюся, різні за характером книжкові цікавинки допоможуть не лише у ваших читацьких потребах, але й стануть для вас хорошими друзями. А от у нинішній програмі наші душі буде надихати і зцілювати творчість відомого письменника, краєзнавця та громадського діяча Богдана Мельничука, котрий справді заінтригував широку читацьку спільноту збіркою своїх нових, глибоко-психологічних новел. Однак спершу запрошую до знайомства з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан», які дуже хочуть стати надійними охоронцями вашого внутрішнього душевного світу. Звичайно ж, для того, щоб розвиватися, дитині потрібні різні за характером книги. Особливо дитячі книги добре ілюстровані та цікаві. До цих книг належить і пізнавальне видання під назвою «Ліля грається лялькою». Тут ми можемо знайти дотепні вірші та переглянути досить оригінальні ілюстрації. Отримати важливу інформацію про пори року та дізнатися, якими рисами володіють певні місяці, діти можуть за посередництвом книжечки «Мандрівничок у кожну пору року». Завданням багатьох книжок є допомогти дітям весело провести час, тобто досхочу насміятися. Таку мету має і книга «Засинає ліва ніжка». Вона призначена для дотепного віку, тому в ній можна знайти віршики на всякий лад та смак. Опанувати літери української абетки чудово допоможе і видання, назва якого «Цікава абетка», тому тут запропоновані цікаві вірші, які присвячені відповідній літері, і до цих віршиків ще дібрані ілюстрації. Весело провести час допомагає і казка, тому відтепер всі бажаючі можуть звернутися і до книги «101 казка народів світу». Це видання нас запрошує у такий дивовижний світ казок, і цікаво, що тут герої спілкуються різними мовами, мають певні свої національні риси, однак усіх їх об'єднує щось спільне, і особливо це є бажання бути щасливим. У мандри дивовижними світами запрошує всіх прихильників літератури і молода українська дитяча письменниця Наталія Дев'ятко. І тому авторка пропонує прочитати історії під назвою «Скарби примарних островів. Карта і компас» та «Кохана пустельного вітру». Широко відомою у світі є історія Джаклін Вілсон у головній ролі Трейсі Бікер. І це видання розповідає про те, чи ось ця скандальна дівчинка Трейсі Бікер стане зіркою і чим закінчаться її зіркові пригоди. А книжка під назвою «Шуршик В та інші. Казки з Яринчиного саду» запрошує нас у дивовижне середовище, у цікавий сад, через який можна потрапити у різні позаземні світи. Існують ті книги, які допомагають нам створити щось прекрасне, якийсь мистецький твір. А от виготовити ведмедів за технологією Теді від найменших до найбільших розмірів допоможе і видання «Ведмеді та ведмедики». Школярів супроводжують ігри не лише на вулиці, але навіть і в школі. Тому застосовувати під час навчання різні за характером ігри можна, і почерпнувши їх із книги «Ігри та вправи для інтенсивного навчання». Навчальна дисципліна читання у початковій школі – це не лише прочитування тексту, але також і пізнавальний процес, оскільки, прочитавши текст, можна його обговорити. Таке завдання має і видання, яке називається «Пізнавальне читання», і така книга існує для 3-го класу та для 4-го. Те, що спорт пов'язаний з різними навчальними дисциплінами, доводить і видання «Книга-гра» для 4-го класу з основ здоров'я та з української мови. Уже популярною є книга «Цікава граматика» для допитливого Гнатика, яка допомагає у невимушений спосіб вивчати українську мову та пізнавати її бездонні глибини. А відтепер до цього видання додається ще й програма «Календарне планування» та зразки конспектів уроків. Існує вже і художня новинка для найменших шанувальників літератури. Це є збірки віршиків, які доповнені цікавими ілюстраціями, і називаються ці збірнички «Барвистий світ» та «Кругорік». В українських школах, починаючи уже навіть з 1-го класу, можна використовувати цікавий шкільний словник. Він називається «Мій перший англо-український, українсько-англійський ілюстрований словник з прикладами». У цьому словнику вміщено понад 4500 слів, і оригінальною рисою цього видання є те, що тут не лише подається слово, але й до нього ще дібрані відповідні речення.
Батько і мати – два сонця гарячих. Ця відвічна істина відтепер закодована і у відповідному виданні, яке так і називається. Тому за допомогою цієї книги можна дізнатися, які бувають проблеми у вихованні дітей та переконатись у тому, що роль обох батьків у вихованні підростаючої особистості справді є важлива. Книга медичної тематики, яка називається «Примагаємо застуду та грип», розповідає про те, які бувають ознаки грипу, чим відрізняється грип від застудного захворювання. І тут також подані рекомендації фахівців і рецепти лікування цієї недуги за допомогою народних засобів. Пісні пейзажної, ліричної та релігійної тематики можна зачерпнути і в новинці «Веснянка». Це збірка пісень для жіночого хору. Бандурист Георгій Матвієв створив різні мелодії для бандури, і тому тепер запозичити ці мелодії для свого виконання ми можемо і у відповідній новинці. Ми вже розповідали про те, що існує рік української історії, книга, яка розповідає про визначні українські події та про видатних українців кожного дня 2013 року. І тепер до цього видання вже можна додати і український календар 2013 рік, і ілюстрації до цього календаря підготував український художник, графік та книжковий ілюстратор Сергій Якутович. Дізнатися багато цікавого та нового про нашого талановитого краянина, видатного українського фольклорознавця та етнографа Володимира Гнатюка ми можемо і в монографії Миколи Мушинки «Володимир Гнатюк. Життя та його діяльність в галузі фольклористики, літературознавства та мовознавства». Про життєвий стан душі, миттєвості життя та про те, що відбувається далеко поза межами України, ми можемо дізнатися за допомогою оповідань, новел та мініатюр Олени Леонтович «У полум'ї життя». Магічні за сприйняттям сущого, так називають повісті Ігора Павлюка. І тепер знайти повісті цього автора ми можемо і в книзі «Поза зоною». І дуже близьким до містичних повістей є і фантастичний роман. Прочитати фантастичний роман Володимира Лиса «Щоденники Єрихар» ми можемо за посередництвом цієї новинки. До того ж, поряд із цим романом у виданні запропонована і повість «Ваза». Відомий письменник, громадський діяч та краєзнавець Богдан Мельничук уже не одне десятиліття докладає творчих зусиль до популяризації та розвитку українського мистецтва. Не випадково літератор удостоєний звання заслуженого діяча мистецтв України. Нині у творчому доробку письменника понад 70 художніх видань та краєзнавчих розробок. Також в українських театрах поставлено більше 30 інсценізацій та п'єс Богдана Мельничука. І зовсім недавно письменник потішив читачів своєю новою збіркою новел під назвою «Портрет зблизька в різних інтер'єрах», в яких і динамічні сюжети, і несподівані фінали. Отож, про особливості цієї книги дізнайтесь далі. Богдан Мельничук – не лише письменник з багаторічним стажем, а й тонкий знавець душі, людських типів та характерів. То й не дивно, чому в новелах літератора стільки вірогідних життєвих історій, завершення яких автор інколи дописував на свій творчий розсуд. І хоча герої цих творів для пересічного читача зовсім незнайомі люди, після прочитаного складається враження, наче знаєш їх усе життя. Беззаперечною істиною є те, що новели Богдана Мельничука – це велика мистецька сила. Наприклад, твір «Портрет зблизька в різних інтер'єрах» став для героя новели, котрий є сущим у реальному вимірі сценарії майбутнього. Це збірник новел, збірник абсолютно нових новел. Головні герої, так як колись писали з радянської влади, наші сучасники. Теми ті, що завжди. Суд без суду, як я відповім назвою своєї однієї своїх книжок, зло має бути покарано. Якщо хтось грішить, то рано чи пізно буде розплата за ці гріхи. Ну і якщо порівнювати Мельничука старого, колишнього, із Мельничуком старшим, але теперішнім, то теперішній Мельничук може більше гумористичний, більше саркастичний і менше вбиває своїх героїв, бо став добрішим. От, а взагалі книжка цікава ще й тим, що тут є гарні ілюстрації нашого тернопільського художника, заслуженого художника України Євгена Удіна, тому що він дуже гарно до них доклався, гарно її оформив, приємно взяти в руки, ну і видавництво спрацювало на славу. Стоячи з назви «Портрет зблизька в різних інтер'єрах», це, напевно, про якісь долі людей, так? Це долі людей, і тут, власне, кілька націй портретів, от, але чомусь саме портрет, тому що центральною є новела про долю художниці. От,
І от я спостерігав, я знаю багатьох тернопільських художників, десь такий трошки збірний образ однієї з художниць, ну і зрештою і не тільки художники, і письменники, і інші люди, персонажі. От я пробую подивитися на них зблизька і поколупатися в їхній психології, скажімо так. Що переважало, коли писали цю новелу? Реальні факти чи ваш письменницький домисл? Реальні факти, абсолютно, тому що я не знаю, як кому, як іншим. От, ну, я не з жанру фентезі, от фантастика мені вдається важко, але коли я вже маю якийсь прототип, маю реального героя, тоді вже можна, може йти авторський домисл, тоді вже якось проєктуєш його долю на майбутнє. От, але загалом це, по суті, люди списані з натури. А взагалі в літературі ви хто більше, класик чи новатор? Я прихильник класичного стилю. Не класик, бо не доріс, а прихильник класичного стилю. Класичний значить традиційний жанр. Традиційний жанр, так. А взагалі, як вам написання новел? Який це для вас жанр? Можливо, такі теж мають свої тут труднощі? Ну, я вважаю, мабуть, я так вже з висоти своїх літ думаю, що вибір жанру з боку письменника залежить від його натури. Я собі не уявляю, що я сижу і довго пишу роман. Я колерик за натурою, лев і дракон. От новела – це короткий жанр, який мені, ну, мабуть, вдається, принаймні я його пишу. От, а довго, нудно описувати, ну, і читати ще так, а описувати – мені терпіння просто не вистачило. Хоча хто знає мого стану, коли я стану ще старшим, тоді вже сяду і буду спокійно писати роман. Мабуть, ви чули вже якісь відгуки про цю книгу, так? Відгуки я чув і, знаєте, мені приємно, що навіть недруги відгукнулися. Бо це вже гірше, коли не помічають. А коли є певні люди, які чекають книжки і потім десь щось вколоти, то значить це вже є явище. От, а друзі нормально відгукнулися, і я маю дуже гарні позитивні відгуки львівської критики, київської критики. І це приємно. Якісь у вас є вже творчі задуми? Можливо, будете продовжувати в руслі новели? Я буду безперечно продовжувати, але зараз я трошки зайнявся театром, бо новели на певний час і мій ювілей відсунули мене від театру. От, а зараз є кілька таких домовленостей з кількома театрами про п'єси, які, можливо, дай Боже, ну, в театрі треба бути забобонним. Поки нема прем'єри, все може статися. От після прем'єри вже можна говорити. Але, принаймні, зараз мій розум спрямований на театральні гони. Ну, в колах літературознавців бутує така думка, що Богдан Мельничук – це глибоко психологічний письменник. Чому ви таким стали? Мабуть, тому що осмислював життя, а крім того, 40 років журналістського стажу, маса знайомих, маса знайомств, маса людей. Ну і головне те, що була оця база, це був Львівський університет і Львівська школа. І все-таки Львів – це є Львів. Діяльність Богдана Мельничука – це розлоге мистецьке поле, на якому багато і традиційного, і новаторського. Письменник неодноразово стверджував, що українська література зовсім не гірша від західної літератури, адже у ній свої традиції і власна проблематика. Яскравим свідченням цього якраз є творчість Богдана Мельничука. І хто зна, можливо, колись читатимемо і про самого письменника у відповідному автобіографічному творі, адже думка про його написання вже зародилася у глибинах свідомості літератора. Однак Богдан Мельничук не поспішає розкривати себе читацькій аудиторії крізь призму художнього слова. Я почав планувати, але я ще точно не планую взагалі, якби це описати, ну, були в моєму житті історії, про які мені зараз ще не можна писати роман, бо мене відстріляють. Я ще хотів би трошки пожити. Ви боїтеся свої такі факти спожиття? Я боюся їх видати, тому що, не дай Боже, нещасний випадок, машина і так далі все. От, бо були справді історії, які детективніші від будь-якого детективу. Без сумніву, література є дзеркалом, у якому бачимо власне відображення, свої позитивні якості і вади. Саме тому кожного з нас умовно можна вважати героєм новели чи роману. Отож, пам'ятаємо, що будь-яку мить письменницьке око може спостерігати за нашим життям. Тому будьмо позитивними героями, борімося за своє щастя і відстоюємо істинні цінності. Усіх вам благ і цікавого літературного дозвілля. Побачимось у Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.